Напередодні вночі у столиці автомобіль «Чері» влетів у вантажівку комунальників. Вони зупинилися у третій смузі для заміни рекламного оголошення над проїжджою частиною. Не минуло і 5 хвилин, як у службову автівку в'їхала китайська іномарка. За кермом була жінка, яка не побачила попереджувальних знаків. В результаті зіткнення вона та ще один пасажир отримали порізи від розбитого лобового скла. Наразі обставини дорожньої пригоди з'ясовують працівники ДАІ.